Журналісти телеканалу «С Плюс» врятували кота. Майже 10 днів без води і їжі він просидів на даху лоджії 9-поверхового будинку по вулиці Свердлова. Голодна і шокована тварина вибратися без сторонньої допомоги не могла. Кіт кликав на допомогу і вдень, і вночі. Мешканці будинку зверталися до різних служб, але всюди отримували відмову. Навіть МНС, яке має допомагати у біді будь-то людині чи тварині, не відреагував. Дзвонять двері постійно, так як я живу в першій квартирі, і жалуються, що там за кот кричить на криші. Ну, а потім з міліції прийшли, подивилися, ну і визвали вас. І благодаря вам спасли кота, велике спасибо. А всі служби відмовились. Все відказали, сказали, ми цим не займаємося. Дають телефони, друг на друга сворачують і нікому нічого не треба. В ЖЕКі теж сказали, дзвоніть в МЧС. МЧС сказали, дзвоніть туди. Ну, в общем, друг на друга перекладають і нікому нічого не треба. Завдяки кмітливості, спритності, насамперед людяності нашого оператора, бідолагу вдалося врятувати від неминучої смерті. Наталія Григорівна забрала тварину до себе на реабілітацію. Потім шукатиме доброго господаря.